Доброго дня, шановні панці, ми з України. 30 квітня. Надаємо послугу по посіву сої, по мініті. Людина питає, убрали весною кукурузу суху, задіскував в один слід. Не знаю, правда, якими дісками, але грудка страшенна. Зараз покажу. Грудка страшна. Нога 41 розмір. І от такі ось грудки. Ну, вона не одна, все поле таке ось. Ось, оце така груда, щоб було зрозуміло, і усе поле таке. Сівалка виправляє цю ситуацію, тобто велика частина грудки давиться. Зараз ось дійду до посіяно. Велика частина грудки давиться, тобто вона стає менша, з обіду хлопці заїдуть, покатають, і взагалі буде пісня. Людина весною скосила кукурузу, ну, тобто суху убрала. Так, звісно, потери тут були ось колосальні. Хто думає, чи оставляти в зиму кукурузу чи ні, це чисто на везіння, друзі. Дивіться, ось качани, скільки їх тут. Тобто, не питав, який урожай тут був. Ну, он, все в кукурузі повністю. Тобто, її від половина гарантія в полі осталась. Не про те. Коротше, люди питають, друзі, розкажу зразу. Сівалка по нулю, в принципі, шикарно. Хто там питає, хоче вибрати сівалку, питав хтось, якого брати. Ну, не можу порадити, чим не сіяв, чим сію, ви бачите. Зразу скажу, якщо ви сієте по нулю і плануєте по нулю, і у вас в сівозміні є кукуруза, друзі, по кукурузі 20-го міжряддя мало. Мінімум, це 25-те заказувати. Ну, бо якщо по сої, по соняшнику і 20-го вистачає, про 15-те взагалі забудьте, вистачає 20-го міжряддя, то ну, на кукурузі сіяли вчора сою, боже, це завиває сівалку, ту горне все. Ну, тобто, не виходить, сіяти треба збільшувати міжряддя. Ну, тобто, в ідеалі 30, я думаю, може 25, ну 30 би, я думаю, точно б хватило. Знаю людей, які сіють, тобто, і 70-м міжряддям джондіровської сівалки пшеницю сіють. Знаю, які той самий джондіровської там в два сліда раз просівають, а тоді в міжряддя стають і сіють сою, тобто все без проблем. Тобто треба, якщо чисто для нуля, треба робити 30-те міжряддя. І тоді все буде бомба. Так, друзі, отак якось ще хвилинку ще опустив маркер, то й покажу. Ну, тобто маркера взагалі не видно, хожу орієнтовно, он по колесові бачу опорному. Так, коли буває ямка вирита чи вогка земля, і розумієш, що це маркер. Ну, отак ось, просто жесть. А піде дощ, і ще й людина й урожай бере тут. Оце, друзі, вам весняний обробіток землі. Тобто, от недаремно приказка є, що лучше хірова осінь, чи той оранка осінню, чим хороша дісковка весною. Оце отак відбувається. Все, всім добра, все буде Україна.